Я просто згадав, щоб не забути про Стівена Хокінга, коли я був на запрошення громади, української громади Кембриджського університету на зустрічі з ними, а професор української мови, там англієць, який добре знає українську мову, в тому числі сленги. Він може говорити, як говорить в Луганську, може говорити, як говорить у Львові. Тобто він, і він був близьким другом Стівена Хокінга. І фактично, буквально чи один день тоді, якби я приїхав раніше, він дуже хотів, бо він знав, що я фізик, він дуже хотів мене познайомити. І ми мали вже познайомитися, але сталося так, що ну, була якась формальність, яка не дала цьому статися. Я хотів дуже потім познайомитись, але коли вже не було складно з ним, ну, ми зрозуміли, що це вже буде дуже тяжко, а потім він відійшов. Цікаво, що він розказував, що навіть супермаркети Кембриджа він ходив сам, їздив на своїй колясці, і нею повністю керував, і всі знали, звикали, тобто він міг на такому рівні існувати. Будучи прикованим не тільки до інвалідного крісла, але в кінці в нього працював тільки один мускул на одне око і один мускул на щуці. Ну, человек, конечно, феноменально, он для науки сделал, для популяризации науки, наверное, больше, чем многие здоровые люди, и очень жалко, что мы его потеряли, но я думаю, человечество его никогда не забудет. Радио НВ.